Мудрий полководець, відважний козак – одна з найяскравіших постатей часів козаччини, яка прикрашає своєю могутньою постаттю сторінки історії України. Так, через 4 століття відгукуються нащадки про легендарну особистість – Івана Богуна. Бути таким, як він – про це мріяли сотні юнаків із захопленням, вдивляючись пориваючу постать, яку навіть перо чужинця не хотіло викривати. Хай будуть такими, як він. Проносилось в думках не однієї дівчини. Мова навіть не про його полководницький хист. Він насамперед людина чесна був. Навіть його опоненти, вороги польські, визнавали, його сучасники визнавали, що це найчистіша особистість в козацькому війську. Це людина слова, людина обов'язку. Дата та місце народження майбутнього українського військового та державного діяча достеменно невідомі. Проте деякі історики схиляються до думки, що народився Іван Богун близько 1618 року. Припускається, що рід Богуна козацько-шляхетського походження мав власний герб. Ми знаходимося на місці, звідки починалася Вінниця. Неподалік протікає річка Вінничка. На цьому священному пагорбі знаходиться церква, пов'язана ця церква, ця споруда культова, сакральна, із ім'ям Івана Богуна. Переказують, що у цій церкві він вінчався. Оскільки вінчався, значить, він походить звідси, його дружина походить звідси, і діти народилися. І ім'я унікальне, яке в нього – Богун. Адже із санскриту перекладається як «ситий», «досконалий». За переказами, полковник Богун був надзвичайним красенем, широкоплечим та міцним, сильним та сміливим. Він був справжнім лідером. Він упевнено пройшов шлях від простого козака до легендарного воєначальника, наказного гетьмана та видатного державного діяча. Іван Богун був настоящим патріотом України. У них була сувора заборона насчет п'янки, насчет грабежів населення. Сучасники описують Богуна як високоосвічену, розумну та хитру людину, талановитого стратега, майстра польових боїв та захисника міст. Сьогодні вже історично доведено, що Богун закінчив Берлінський університет за спеціальністю фортифікація військова. І він, коли були битви щодо оборони Умані, щодо оборони інших населених пунктів, використовував дуже багато таких речей, про яких польська шляхта навіть не уявляла, і тому, чисельно маючи великі переваги, не могла зайняти ці міста. Це був справжній патріот, який щиро переживав за долю України. Він без вагань відмовився від титулів та багатств, які пропонували йому поляки, та підтримав визвольний рух українців. Іван Богун почав свою військову діяльність ще за часів азовських походів і мав величезну практику. Він фактично впродовж місяця зібрав військо, яке нараховувало біля 40 тисяч. З початком визвольної війни українського народу у 1648 році Іван Богун стає одним із подвижників Богдана Хмельницького. Із 80 сподвижників Хмельницького його вважали найкращим. Згодом, за добрі організаторські здібності та військовий талант, Богуна призначають кальницьким полковником. Цікаво, що у селищі Кальник, яке знаходиться на Вінниччині, збереглась хата із метровими стінами. Кажуть, що у ній жив Іван Богун. Цього часу його доля у національній революції 1646-1676 року пов'язана саме з Поділлям, ну, скажімо, в багатьох періодах. Він мав тут свої землі, він мав дарчі грамоти, які це підтверджують. Є історичні документи. Він перший, який захистив по-серйозному місто Вінницю. Оскільки козацька Вінниця – це старе місто, це лівий берег Божої ріки Південного Бугу, то саме на території, де закінчувалося старе місто і розпочинався Сабарівський ліс, була резиденція Івана Богуна. Неподалік цього байраку була Богунова левада. Левада – це місце, де збиралися левадники. Левадники – це перші козаки.
Вони становили основу козацьких полків. Тут був Богунів байрак. Підтримало дуже місцеве населення тоді Івана Богуна. І особливо це стосується нинішнього старого міста, коли приходили у фортецю і допомагали і продовольством, і вступали у лави оборонців міста Вінниці. 1651 року Богун блискуче проявив себе як талановитий воєначальник у боях під Вінницею. Його полк першим зустрів польські війська і успішно стримував їх наступ, незважаючи на свою малу чисельність. Після того, як гине Данило Нечай в містечку Красному разом з Братславським полком, то на перепоні стає Вінниця для перепоною для просування польських військ, стає Вінниця. 10 днів Іван Богун знаходився тут із нечисельною кількістю козаків, це 3000. І з польської сторони наступало військо, яке нараховувало біля 8000. Але Вінниця так і залишилася в руках Івана Богуна. Вінниця не здалася польським загарбникам. Саме на цій місцині, де острів Кемпа, де правий берег річки Південний Буг, велися бої. Іван Богун і козаки Вінницького полку зуміли помститися за смерть Данила Нечая і відстояти гідно Вінницю. Ось саме на тому березі, де ми бачимо споруди, єзуїтський монастир, Домініканський костьол початку 17 століття. Саме велася оборона з тих часів і по тої місцевості, і по колу. Іван Богун вів бої на Братславщині проти загонів Калиновського та Лянськоронського. Хитрістю та хоробрістю керувався талановитий полководець. Він у ході бою заманює кінноту Речі Посполитої на Південний Буг, де поляки потрапляють до завчасно підготовленої пастки. Значних втрат зазнало військо польське та в паніці почало відступати. Застосовані були ополонки, прикриті сіном. І важка кіннота польська попала в ці ополонки, таким чином не могла форсувати Південний Буг. Це була героїчна оборона Вінниці, коли він захистив територію як козацьку лівобережну, так і правобережну Вінницю, яка була шляхетська, духовна столиця. Захищав він і поляків, і євреїв, і католиків, і українців у Вінниці від того невігластва, яке тривало на наших землях. Польний гетьман польський Марцин Калиновський знімає блокаду, відступає від Вінниці, причому відступають, як пишуть польські автори, з великою панікою. Мовляв, ще сильнішою, ніж Пилявецькою була паніка, тому що під Вінницею Марцин Калиновський втрачає половину свого війська. Літо 1651 року відзначилось в історії України печальною битвою під Берестечком. Військо Богдана Хмельницького, заручившись підтримкою татар під проводом хана Гірея, вирушило на кордон між Галичиною і Волинню, де і зустріло польське військо, яке очолював сам король Ян Казимир. Жорстока битва тривала кілька днів. Спочатку перевага була на боці козаків, проте воїни хана злякалися та ганебно втекли з поля бою. Окрім того, взяли у полон гетьмана Хмельницького. Тому наказним гетьманом було обрано Івана Богуна. В битві під Берестечком було втрачено значну частину війська, але ці втрати були поповнені повсталими українцями з народу. А Іван Богун увійшов в історію України як полковник, котрий у Берестецькій битві врятував від повного розгрому українську армію. Він посилав спеціально своїх людей для того, щоб вони спілкувалися із місцевим населенням. І місцеве населення, приносячи продукти харчування, віддаючи коней для оборони, хто міг, віддавав свої вози для того, щоб можна було вали зробити для оборони Умані. Таким чином, оце спілкування давало можливість усвідомлювати, що потрібно захищати своє місто, свою землю. У 1652 році козацьке військо здобуло перемогу під Батогом. Ця славнозвісна Батоська битва – вершина воєнного таланту і майстерності полководця Івана Богуна. Сучасники порівнювали її з перемогою Ганнібала над римлянами у Каннах до нашої ери. Було завдано поразки, найбільшої поразки під Батогом
польському військові, яке мало страшенні втрати, і загинув Калиновський Мартин, його син Самуїл. Польща на той момент була фактично деморалізована, паралізована. Богдан Хмельницький бере реванш за поразку під Берестечком. Зуміли повністю знищити чи взяти в полон піхоту польську і знищити половину польської кінноти, славнозвісної польської важкої гусарської кінноти, яка не мала собі рівних у Європі. І Іван Богун за допомогою легкої кінноти козацької, очолюючи легку козацьку кінноту, бореться з польською важкою кіннотою і, зрештою, добивається шаленого успіху. Навесні 1653-го поляки знову посягають на українські землі, спалюють села, полишаючи після себе руїну. Та на шляху поляків стає Іван Богун зі своїм вінницьким полком. Він хитрощами заманив польське військо до Монастирища, де вщент розгромив його. Про цю поразку один з літописців написав, що військо Речі Посполитої тут велику шкоду і сором свій побачило і пізнало. Іван Богун відзначився у молдовських походах та Жванецькій облозі 1653-го, Охматівській битві 1655-го та Конотопській битві 1659-го. На сьогоднішній день, якщо ми будемо перекидати місточок із сьогоденням, то нам дуже багато розповідають про те, коли, що ми не можемо закінчити війну з Росією, бо російська армія сильніша і багато інших речей. Але я переконаний в тому, що ми повинні звертати увагу як на Данила Нечая, так і на Івана Богуна, які передусе вірили у власні сили. Іван Богун у багатьох політичних питаннях був в опозиції до гетьмана Богдана Хмельницького. Він виступає проти укладання Хмельницьким Білоцерківського договору, засуджуючи політику Речі Посполитої та зменшення козацького реєстру. Іван Богун був гідний булави, не заперечую. Великим авторитетом користувався у війську Богдана Хмельницького. І навіть багато було таких пропозицій, щоб коли хворий був Богдан Хмельницький, щоб очолити цю всю козацьку державу. Про Івана Богуна можна точно сказати, що він був гідний другої ролі після Богдана Хмельницького в українському політикумі, в українській державі. Московські воєводи говорили, що всі старшини, козацькі представники козацької старшини України заспокоїлися, тільки не заспокоївся невгамовний генерал Богун. Вони його назвали генералом. Генерал Богун. То авторитет і був який величезний. Авторитет державного діяча. У Хмельницького було 80 сподвижників. І у ті часи, коли важко було критикувати його опозиція, Хмельницький же знищив всю опозицію, крім Богуна. Іван Богун був противником союзу із Московським царством. Виступав проти Переяславської угоди. Не склав присягу московському цареві, натомість очолив антимосковську старшинську опозицію. Богун був талановитий політик. Він відразу зрозумів, що союз із Росією буде нетривким. І тому він і ще 8 полковників не підписали тоді Переяславські угоди. І саме Іван Богун, як військовий стратег, розумів ці речі і як справжній політик усвідомлював, що потрібно консолідувати навколо своїх, власне, козацьких сил. Іван Богун виступав проти цього союзу, по-перше, тому, що в Московії неволя і кріпацтво, рабство, скажімо. Іван Богун був з тих політичних діячів, які розуміли, що таке демократія, скажімо. Він завжди виступав за свободу і демократичне облаштування суспільства. І знаючи, що в Московії панує абсолютний деспотизм, абсолютне рабство,
стосовно народу, холопство, холопця-раб по-московськи. Тому він не хотів мати ніяких спільних справ з таким суспільством. Після смерті Богдана Хмельницького Іван Богун певний час підтримував політику гетьманів Івана Виговського та Юрія Хмельницького, не залежати від Москви. Проте зближення цих державних діячів із Річчю Посполитою та Османською імперією викликало спротив кальницького полковника. Ми знаходимося в селі Якушинці Вінницького району. Унікальне поселення, де жили колись трипільці, де в лісі збереглося гігантське протомісто, городище. Якушинці пов'язані із панами якушинськими. В свій час тут перебував Іван Богун. Переказують, що саме в Якушинцях відбувся останній бій Івана Богуна з поляками. Вірогідно, це 1657 рік, коли він йшов на Варшаву. 17 лютого 1664 року Іван Богун був по-зрадницькому вбитий поляками. Похований під Новгород-Сіверським. Він би керувався, якби Іван Богун жив сьогодні, він би, звичайно, керувався б честю, гідністю, ідеєю шляхетності, а не підлістю, цинізмом, підступністю, корисливістю. Він любив понад усе Україну. Він у політичних суперечках відстоював її незалежність до останнього подиху. Він, Іван Богун, приклад для нас, нащадків, бути щирими та справжніми. Бути українцями.